Гребінківщина вшанувала захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Керівники району та міста, учасники ООС, волонтери, представники громадськості взяли участь в урочистостях, які відбулися на площі біля Гребінківського міського будинку культури. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників України. До гребінчан звернувся міський голова Віталій Колісніченко. У глибокій скорботі низько схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які боролися за честь, правду і гідність та віддали своє життя за українську державу. Ми не маємо права забувати героїв, особливо наших земляків, які поклали своє життя на вівтар незалежності України. Це В'ячеслав Лисенко, уродженець села Саївки, Андрій Черненко, уродженець села Слободопетрівки, Євген Лукаш, уродженець міста Гребінка. Герої живуть доти, доки про них пам'ятають. Вічна їм пам'ять. Тож схилімо сьогодні наші голови в знак поваги до подвигу минулих і теперішніх поколінь. Дякуємо в котрий раз нашим воїнам, які, не шкодуючи життя, захищають нас, нашу країну від агресора. Від імені Гребінківської міської ради, виконавчого комітету, депутатського корпусу та від себе особисто зичу всім нам злагоди і добра, наснаги і оптимізму, добробуту і благополуччя. Щиро вірю в незламний дух наших патріотів та в те, що в Україні нарешті настане довгоочікуваний мир. Слава українському народі! Слава Україні! Гребінківський міський голова вручив почесні грамоти Гребінківської міської ради за проявлену відвагу, мужність, патріотизм та сміливість у проведенні антитерористичної операції, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України Едуарду Читадзе та Володимиру Колечку. Голова Гребінківської районної адміністрації Віталій Розпопов та голова районної ради Валерій Зінченко зазначили, що ніколи не можна забувати про самовідданість та самопожертву наших захисників, адже лише завдяки їм над нами сьогодні мирне небо. Ми повинні пам'ятати наших героїв щодня. Імена В'ячеслава Лисенка, Євгена Лукаша, Андрія Черненка нас повинні бути завжди у серцях. Адже ці люди віддали найцінніше, що є у людини, життя заради захисту суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Саме завдяки їм ми завдячуємо те, що над нами зараз вирне небо, що ми будуємо свої плани. І сьогодні хочеться, щоб оця данина пам'яті залишилася в кожного із нас. І нехай буде вічна пам'ять і вічна слава нашим героям-захисникам. Сьогодні наші захисники – це нащадки козацької доби, періоду визвольної боротьби 19-20 століття, нащадки воїнів Великої Вітчизняної. Це сьогодні ви захищаєте нашу незалежність, наше мирне небо і наше майбутнє наших дітей, внуків. В цей день ми повинні завжди пам'ятати про тих, хто поліг в боротьбі за нашу країну. В цей день ми повинні сказати, що завжди хай буде пам'ять, особливо молодого покоління, про цих молодих хлопців, які захищають наші рубежі на сході України. А живим, всім, хто захищає, щоб довго життя і мирного неба в нашій Україні. Учасник ООС Едуард Читадзе у своєму виступі зауважив, що пам'ятатиме поіменно всіх, з ким разом воював, хто віддав найцінніше – життя. Всі для нього – герої. Положив руку на серце, сказати, вони всі, хто були зі мною там, вони для мене всі герої. І уходять сюди лучше з лучших. Ми повинні робити все, щоб то, що пройшли ці ребята, які погибли, просто так не ушло в воздух, тому що різні у нас політики, різні, і народ теж поділився. Ми повинні пам'ять їхню, поки от лично, поки я живий, я буду його і всіх ребят поіменно в серці своєму держати. І ми буду своїх дітей і внуків виховувати так, щоб вони знали, якою ціною їм достався цей мир і те, що вони будуть мати в даний момент. Я потеряв дуже близьких людей.
Лысенко Славиком вместе призвался, прошел с ним Иловайск, Донецкий аэропорт. Он побратим мой другой, колечко. Столько ребят мы потеряли. В каждом городе, в каждом области у нас есть ребята, которых мы там оставили. И вот пока носит нас эта земля, память о этих ребят на всю жизнь останется вместе с нами.